Читай, розмальовуй, прикрашай. Акторка Черкаського музично-драматичного театру Анна Куриленко створила книгу для дітей, батьків та вчителів. Першими історію про казкових звірів почули учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 18. Разом із першачками подорожувала диво лісом і наша знімальна група. Послухаємо про цікавих героїв, які живуть в лісі, і про яких ми, можливо, іноді забуваємо, чим вони займаються, яке вони життя. А сьогодні поринемо в казку і дізнаємось, які ж вони такі особливі наші герої. Гаразд? Бджілки, метелики, мурашки й інші жителі казки готуються відзначати свято лісу, а от богомоли хочуть його зіпсувати. Свій ідеальний диволіс Анна Куриленко створювала протягом 2 років. Доводилося коригувати текст, адже дитяча аудиторія вибагливо, розповідає авторка. Мені завжди хочеться, щоб діти звертали увагу на те, що довкола стільки різних негативних якихось таких моментів, через які ми всі живемо, але не врузли в цьому. Щоб все-таки той яскравий момент дитинства залишався, і вони навчилися гуртуватися разом, створювати щось спільно. Я думаю, що цього не вистачає взагалі Україні – об'єднуватися. І порахувала, що, можливо, це моя така місія малесенька – почати говорити про це і вже не в дорослому віці, а з маличку. На сюжет Анну надихнув друг – звукорежисер Черкаського академічного театру «Ляльок» Сергій Кулініч. Автор ілюстрації Лідія Колесник розповідає, щоб якомога вдало передати дітям казкових персонажей, про яких писала авторка, довелося не один день шукати потрібний образ. Шукала день, шукала другий, на третій день уже руки опустилися, але таки під вечір все ж таки вималювався той герой. Той богомоли, ті мушки перші, герої, які прилетіли до нас у казку, які ожили. І за ними вже аж самі було цікаво, що кожного дня зустрічати нових героїв. Тобто я вже їх очікувала, і вони приходили до мене на папір, там вистукували, ось ми нарешті промальовуємося. І таким чином буквально за кілька тижнів казка вже була промальована. Презентували казку про диволіс школярам актори Черкаського драматичного театру. Казку не лише можна читати, але й робити з її ілюстрацій поробки. Така творча робота дітей та дорослих дозволить краще пізнати світ навколо, переконана Анна Куриленко. Юлія Норовкова, Тамас Горозія, Черкаська служба новин.